песочки в богатый тут канал. Пешки полетели. Дуже гарно. Тише спать. Я глянула по карті, тут багато заповідників і лісів. І ось один лісочок, мене стежка сюди веде. Принадили мене ось такі ліани на деревах. Трошечки сюди пройду, ну, земля мокра, скільки зможу. Бо я в ботинках, не в резинових чоботах. Але такий, якийсь такий ліс, заброшений ліс. Ну, квітів ще немає, пролісків, підсніжників не наблюдаю. Якщо ви побачите, там зніздяться багато птахів. Такі великі-великі, не знаю, журавлі ходять. Але туди не пройду, тому що це заболочена місцина. І ось тут якийсь канал, який прикриває цю воду, може, збереження води. Який гарненький будиночок, він такий милий. Ухожений, з діляночкою, і ще така різдвяна лавочка така. А це, я так розумію, якийсь вход далі. Шукаю, йду тут пам'ятки, атракції і достопримічательності. Амерленд якийсь. Подивимось. Річки, Едельвехт. Це історична пам'ятка про історію залізничної дороги в цій місцевості. Вирізки з газет, дрова, якими розтаплювали ці пару вози, рейків і частина колії дороги. І такий ну, чому би і ні? Має бути якісь пам'ятки зберігатися, щоб цікаво було. І ось стежка веде мене ще до однієї пам'ятки природної, до заповідника. Ще трошки там 200 метрів залишилося. Ідемо гуляємо. Просто якісь хащини пролазні.
цікавий заповідник, повністю затоплений. Не знаю, показує мені вказівник, що десь там має далі прохід бути. Але щось я сумніваюсь. Але цікаво, дерева в воді. І тут так стежка з цього з боку поля. І ось я йду по цій стежці, а тут затоплений заповідник, ліс. Як в казках Андерсена, їй-богу. Який цікавий заповідник. Дерева в воді відображаються. Начебто нічого такого, але прикольно. Дощ іде, а я вискочила барашечок, козочок познімати. Оце такі німецькі козочки. І поля, по яким вони пасуться. Оце така погода в Німеччині. Мі.